У Великій Британії знайшли справжнього Джеймса Бонда. Місцевий історик стверджує, що під час роботи в архіві виявила особу супершпигуна, з якого списаний образ агента 007. І може документально довести, що реальним Бондом був агент Едвард Єо Томас на прізвисько «Білий кролик». З автором сенсаційного відкриття спілкувалася наш британський кореспондент Олена Гнесь. Під час роботи в архіві історик Софі Джексон знайшла цей документ. У ньому автор романів про Джеймса Бонда і тодішній агент розвідки Ян Флемінг розповідає про втечу від гестапо свого колеги, агента Едварда Єо Томаса, на прізвисько «Білий кролик». Коли історик почала шукати більше інформації, очам своїм не повірила. Деякі епізоди біографії шпигуна один в один повторюють пригоди агента 007. Він завжди носив із собою зброю, хоча це суперечило правилам розвідувальної служби, на яку він працював. Єо Томас також дуже добре умів змінювати зовнішність. Міг зайти у магазин, взяти капелюха і шарф, інше взуття і вдати із себе кульгавого. Виходив на двір уже іншою людиною, і ніхто не міг його впізнати. У фільмі «З Росії з любов'ю» Джеймс Бонд зустрічається у Східному експресі з ворожим агентом, видаючи себе за союзника. Реальний агент Єо Томас так само під прикриттям обідав у вагоні-ресторані з офіцером гестапо, який саме його розшукував. За словами історика, це лише одна з пригод Єо Томаса, яку в романі повторює Джеймс Бонд. Чимало спільного і в характері двох агентів. Білий кролик так само був безжальний з ворогами і оточував себе жінками. Звісно, серед його друзів також було багато чоловіків, але найбільше він довіряв саме жінкам. Вважав, що вони надійні союзники і ніколи не зрадять. Водночас історик погоджується, що не один білий кролик міг бути прототипом Джеймса Бонда. Ян Флемінг, автор романів про агента 007, сам служив у розвідувальній службі Великої Британії і знав багато секретних неймовірних історій у підпіллі. Головним прототипом агента 007 вважається сам Ян Флемінг. Він передав Джеймсу Бонду свій колір очей, стрижку, зріст, а також пристрасть до алкоголю і тютюну. Шкідливі звички згубили Яна Флемінга. Письменник помер у 56 років, а створений ним Джеймс Бонд лишається живий і непереможний досі. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день Джеймса Бонда, присвячений 50-літтю фільмів про агента 007. Олена Гнесь, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».